А мені надайте наразі ваше водійське посвідчення. Зачем? Для ознайомлення мені. Тому що моя законна вимога. Все. Открой глаза. Все та же трещина небес. В стекле окна. Здрасте. Сержант поліції Мельничук Анастасія. Документи можна ще перевірити, пожалуйста? Нет. Чому? Зачем? А зачем? Тому що мене підозрює, що ви знаходитесь там нікого на сп'яніння. А в документах це написано? Ще раз. А в документах це написано? А ви висловити вашу особистість, правильно? Ні, неправильно. Я спілкуюся. А якщо я спілкуюся з громадянином, громадянин, який є водієм транспортного засобу, в нього згідно пункту 242.2.1 правил дорожнього руху, він зобов'язаний мати при собі документи відповідні і пред'явити їх, зобов'язаний. Так же це написано в статті 16 Закону України про дорожній рух. Що ви зобов'язані не тільки мати при собі, а на вимогу поліцейського пред'явити їх. Давайте почнемо з ваших документів. Пожалуйста. Я вам представилась? Представилась. Документи тільки на вашу вимогу. Камеру забираємо, документи показую. На камеру Нет. Я не ну, маю права не показувати. Покажи, так просто документи. Мельничук Анастасія Сергіївна. Давайте тогда по процедуре. Двух понятых. По поводу двух понятых. А вы кто? А? Вы кто? Старшина полиции Андрей Кравченко. Ну, вот с этого и начинайте. Документы для чего? Ну, вы же не слышали, что ваша коллега говорила. А теперь говорите, для чего? Двух понятых. Якщо в мене є підозри, составляємо акт. Вважати, зачекайте, якщо в мене є підозри, no. Вважати, що ви знаходитесь в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, uh-huh. Тільки після того, як я оголошую, що в мене є підозри, правильно? Ви надаєте мені документи, щоб я ознайомилась з ними. Зачем? Так зачем? Хорошо. Якщо ви хорошо, якщо ми стріляємо протокол і ви хочете пройти освідування, правильно? Ілі здуть на драгер, ви протокол составляєте. Тоді ви протокол составляєте. Протокол. Ви протокол составляєте в якому випадку? Ви знаєте взагалі? Я знаю, в якому случаю стріляю протокол. Ну, в якому? Якщо мене з підозри вважати, ми ви зараз беремо двох понятих, я знайомлюся з вашими давайте, документами. Давайте, двох понятих, документи, драгер, пожалуйста. Щоб починати складати протокол, треба знати, згідно кого його складати. Спочатку треба ознайомитися з документами. Поліцейський, ви знаєте, коли протокол составляється? Чи маєте право взагалі керувати до цього транспортним засобом? Ви коли протокол составляється? Маєте право чи ні? Коли є підтвердження состояния, либо отказ. Ви правильно, документи коли перевіряються? Коли будете составляти акт? Осмотр. Я хорошо, якщо ми йдемо по процедурі вже правильно, розгляду справи і так далі, то ми знайомимося з документами. Тільки зачем? Тоді я оголошую про початок розгляду справи, і тільки ви тоді не розглядаєте я, справу. Тільки тоді я переходжу до оформлення адміністративних матеріалів, шановний. Якщо ви такий обізнаний, пожалуйста, давайте вже діяти згідно законодавства, правильно? 130 стаття. Ви не розглядаєте діло. Я не розглядаю, правильно? Ні, так зачем ви несете чуш? Ваше я несу чуш. Несете чуш. Ви не розглядаєте справу. Нормально. Я нормально спілкуюся. Хорошо. Двух понятих составляють акт. Ви мені зараз указання робите? Ні, я вам говорю. Іди. Мужчина, будь ласка, пред'явіть документи, чи маєте право взагалі керувати даним транспортним засобом? Підстава. Підстава? Порушення правил дорожнього руху. Какого? Автомобіль, який має пошкодження, або ознаки ДТП, або якщо автомобіль, можливо, десь перебував в якомусь ДТП, чи має відношення, можливо, до адміністративного чи кримінального правопорушення. Ну. Інспектор має право вас зупинити і перевірити ваші документи. Так ви мені підставу так і не сказали. Підстава? Підстава, що у вас ззаді пошкоджений автомобіль. Я вам можу показати документи, откуда пошкоджений. Та мені не треба показати. Так а зачем ви тоді мені чесно? Так от пред'явіть, будь ласка, ваші документи. Що зачем? Ваші... Я вам вже пояснив тільки що. Не пояснили. Ви мені пояснили підставу. Ну, і то не пояснили до кінця. А зачем вам нужны? Що ви в документах увидите? Встановити вашу особу. Зачем? Чи маєте право керувати даним транспортним засобом? Ви не контролер перевіряти документи. Чи даний транспортний засіб не перебував десь в ДТП, чи немає відношення? Ви несете чуш, поліцейський. Чуєте, мужчина, я зараз ще раз вам повторю питання, якщо ви що, не згодні... 185-е, незаконне проникновення? Я зараз затримую вас і везу в райвідділок для встановлення вашої особи. Чуєте що? Чи ні? Серйозно? Ви мене чуєте чи ні? Чую, звісно. Будь ласка, ваші документи, посвідчення водія. Еще раз вас спрашиваю, для чего? Потому что вы, я водитель. Вот зачем ты это делаешь? Зачем ты это делаешь? Я вас попередил, зачем ты это делаешь? Мужчина. Только не ломай меня. Не ломай меня. Выходим из автомобиля. Я выйду, только не ломай меня. Может, поясни, уже в котре. Мы же не попки дайте, я закрою.
говорити по 555 разів. Повторюю причину зупинки, повторюю, на яких підставах ви повинні, зобов'язані нам показати фізичним є реєстраційний талон. Поїхали. Документи при собі. Ви документи взяли з собою? Возможно. Невозможно, я беру собі документи. Ну, а що ви будете, тепер робити, якщо документи не взяв? Що, іздеваєтесь чи що? Ви іздеваєтесь? Документи перейдіть, будь ласка. Я еще раз говорю, 130-ю вы хотите? Давайте, двух понятых, акт составляете, дуем на драгер, документы я вам предоставляю для того, чтобы вы записали в акт. И все. Вы по своим делам, я по своим делам. Предъявить документы для установления вашей особы. Зачем? Документы ваши покажите. Кравченко Андрей Станиславович. Один уже уголовную статью получил. Ваши документы, за такие действия. Ваши документы, будь ласка. Ну поехали, же меня задержали. Ваши документы. Задержали меня? Поехали. Вы меня задержали уже. Вы понимаете, вы меня уже задержали. Поехали в райотдел. Поехали. Поехали. Вы устраиваете. Я вам устрою не цирк, а веселую жизнь. Кто вас учил этому всему? Евдокимов или Зазуля? А вы с кем приходите? Зараз загадать сами с собой? С вами. А кто вы? Ну, я не знаю. Вы сейчас будете устанавливать. Порядна людина, она повинна, если она уже спілкується, правильно? То что? Якщо вона вимагає якісь документи, там ще щось у поліцейського. То що? Ну так і її ставлення повинно бути відповідне. Яке правильно? Ставлення? А? Що вам не подобалось в моєму ставленні? Та що ви зараз? Ви ж самі не можете навіть об'яснити, що у вас? Що у вас случилось? Та це у вас. Я творю. Да? Я, по-моєму, культурно ровно з вами общаюсь, поліцейський. Я тут з вами нормально культурно. Просто якщо ви не знаєте процедур, не знаєте закону, ну значить будемо вас учити. Ну давайте повчити. Ну, давайте. Якщо правильно. Згідно когось повинен розглядати справу, то повинно знати, згідно кого складати справу, правильно? Я, по-моєму, вже один раз сказав, по 130-й ви справу не розглядаєте, розглядає суд. Так, а я вам про 130-ту щось говорив чи що? Ваша дівчинка сказала, напарниця. Напарниця ваша сказала. А я вам щось говорив про 130-ту? Ну, подождіть, я ж по одному должен, наверное, з вами общатися, або з двома сразу одновременно. Понятно. Ну, так а що? Я вам підставу для зупинки транспортного засобу нет. Сказав? Ні. Чітко, понятно, з поясненнями ви повинні розказувати підставу, а не так, як ви розказуєте. Можливо, перебував. У вас пошкоджений транспортний засіб. Якщо ви мені сказали, що є підстави вважати, що ви перебували в ДТП, в такому-то, такому-то, там-то, там-то. Похоже, автомобіль. Що, ладно? Не ладно. А ви нам так диктуєте? Я вам говорю, як це робиться правильно. Що я повинен вам сказати, до якого ДТП ви причетні. Серйозно? Звісно. Ви... В статті 35 закону України чітко вказано, що причина для зупинки, що якщо є підстави вважати... А в 31-й що написано? Ще раз? 31-й ще почитайте внимательно. А 31-й стаття це у нас що? Якщо ви такі обіцяли... Превентивні заходи. Ага. І там написано, що ви маєте повідомити... Написано чітко, що якщо є підстави вважати, що транспортний засіб... Чи причетно розходить дорожні транспортної пригоди, якщо на ньому є характерні пошкодження. Якщо ви знаєте законодавство, то ви сконтрактуєте його нормально, а не також... 31-го, відкройте часть 2-ї і прочитайте. Будь ласка, почитаємо разом пройдіть. Разом почитайте, розкажуємо, розкажуємо. Просто якщо вже втирали комусь ногу, то ви вже втирали його нормально, а не знаєте такого, що попало. Або для камери поспілкуватися і показати, які крутий з камери. Полицейский, я никому не показываю, какие я крутые. Это вы показываете, какая вы крутая. Не знаете законов. Не можете объяснить цель проверки документов. У меня есть подставы уважать. У меня есть тоже подставы много чего уважать про вас. Но я же не говорю об этом.
Я говорю, только то, что я знаю, что вы не знаете закона. Я контролюючий орган, знаете, как полицейский, правильно? Я контролюючий орган, да. Ну. Все громадяне в данном случае являются контролирующими органами. Вы служите для громадян, правильно? А кто должен контролировать ваши действия, как не громадяне?